світ задихається від власного сміття. Щороку людство продукує понад 2 мільярди тонн сміття. Кожен представник середнього класу за рік викидає 2 тонни, тобто маленьку вантажівку відходів. Колія Куглер, механік з Берліну, придумав, як зробити світ кращим. Він збирає музичних роботів із знайдених на звалищах та вулицях старих автомобільних деталей. Свій музичний гурт роботів він назвав «One Love Machine Band». В ньому є барабанщик, флейтисти та басист. Творець стверджує, що його роботи обожнюють панк-рок. Вони грають по всьому світу. Їх запрошують на концерти, лекції та фестивалі. Навіть сміття може співати.